Ми зараз запускаємо нову програму. Ми вже декілька разів на засіданнях Ставки це питання проговорювали. Я думаю, що найближчим часом будуть нові ініціативи, в тому числі законодавчі з цього приводу. Це має бути комплексний підхід. Там, де має людина, має розуміти взагалі все, що відбувається в його житті, у разі, скажімо, так, от потрапляння в ту чи іншу ситуацію відносно захисту нашої країни, єдине, що можна сказати, що на наступному засіданні ставки Верховного Команди президент дав вказівку, щоб це питання було остаточно підготовлене.